Мої ніжки маю нові, черевички тук-тук. Ще ця зичу, хоч маленька, ще завишка, щоб сонечко світило, посміхалось кожній хаті, щоб нічого не боліло і душа була багата. На добро, щоб вам радісно було. Тук-тук, іду по світу, а за мною Україна, тук-тук. Посміхніться, ми усі одна родина, щоб сонечко світило, посміхалось в кожній хаті, щоб нічого не боліло і душа була багата. На добро, щоб вам радісно було. Тук-тук, в серці маю я хороших слів багато. Тук-тук, виростаю я на радість мамі. Праця пов'язує нас з працівниками районної газети «Вісті Богуславщини». Це небайдужі люди, їх хвилюють різні життєві позиції нашого сьогодення. Це люди, які навчились працювати з серцем і душею, яким є що розказати, є чим поділитись. І з радістю зараз надаємо слово ми, заслуженому журналісту України, редактору районної газети «Вісті Богуславщини» Дани Людміні Миколаївні. Вітаю. Вітаю. Ви от знаєте, чим мені ви подобаєтесь, і завжди от я захоплююся колективом районної бібліотеки, от ви вмієте цінувати традиції, ви вмієте створити самі собі свято. Вмієте, правда, от здається, нема грошей, якісь там зарплати такі поганенькі, ну і не такий грошовитий, така установа, а вас свято, а ви вмієте, а ви самі собі молодці, молодці. І я ну просто пишаюся, горжуся, що от наша бібліотека не просто краща, найкраща в нашій губернії, на Київщині, найкраща. І як тільки Плюси телеканал, як тільки п'ятий канал ви зустрічали, так, приїжджав, і в неділю о 17:20, да, буде програма, транслюватися про нашу бібліотеку. І згадайте, скільки таких значних людей, 17:15 в неділю на п'ятому каналі, дівчата. П'ятий канал, дивіться про себе, про нашу бібліотеку. І я хочу сказати, що от наша бібліотека, наше місто, що є достопримічательністю, достойно пам'яті, ну, візитівкою нашого Богуславка, колись фабрика «Перемога», ну, Маруся Богуславка. І наша бібліотека, не соромно привезти гостей, бо дійсно вона відповідає стандартам європейським. Молодці, дівчата, працюйте, я в вас вже і хлопці є, слава тебе, Господі. І я знаю, що до вас приходять не тільки познання, от, сюди дуже багато приходить Тетяни Васильівни, я приходжу. Знаєте, коли втомлюся я життям щоденним і від зневіри й бід зіб'юся з ніг, тоді із почуттям благоговіння щемним переступаєш саме ваш поріг. Іду питатись мудрої поради, іду лікуватись від душевних ран, бо тут ніхто ще рідного не зрадив, тут материнське бережеться грань. За цим порогом мріється крилато, за цим порогом вогник не погас. Спасибі, Тетяно Васильівно, що свято, ви все життя і мене тримаєте на плечах. Дякую, і я вітаю, я горда, що ми багато десятків років дружимо.
можемо. Достойна людина, достойна звання Герой України. Правда. І будемо клопотати, щоб дійсно мала це звання. А зараз я от приготувала подарунок, який би зігріє, втішить і щоб було комфортно. Дівчата і хлопці, вас святом. І так тримати, і дай Бог вам здоров'я. Бібліотекарі. У полоні книг багатства, участю в культурі братства, зберіга видань мільйони, пропонує без утоми, з фоліантів знань книжкових, несе 100 000 сподівань і лік для розуму і душі, із височенної вежі. Він смуток бачить в читачах, і радість у його очах, і журиться і радіє з ним, ніби дочка або син. В душі він має щось таке, що все йому близьке-близьке. Чи щастя то, чи сум, чи біль, а чи сердечна заметіль, усьому ладу він дає, бо для цього бібліотекарем він є. З книгою ми пов'язали все своє життя. З нею працюємо, відпочиваємо, і їй ми безмежно віддані. Невеликою частиною бібліотек є книгозбірні нашого району, в яких працюють самовіддані люди. Всі вони вважають свою професію не просто роботою, а своєю місією на землі, покликанням душі своєї. Це люди, які допомагають творити свято, цим дихають і цим живуть. У народі кажуть, міцне те дерево, яке пускає глибоке коріння, жива та рослина, яка пускає парісток. Так і в житті. Міцний той колектив, який має мудрого директора. І це заслужений працівник культури України, наша всім відома і шанована Тетяна Васильівна Косюшко, яка є керманичем бібліотечної справи на Богуславщині та, мабуть, трошки і таке у Київщині, і, мабуть, таке ще трошки на Україні більше як 50 років. Тетяна Васильівна є однією з найперших директорів великої книжкової святині. Віддавна шана вам і нині широку нам дорогу прокладали, книжкову долю нам давали, життя в роботі лиш вбачали, висот бібліотечних досягли. Подяку щиру вам складаєм, бо життєдайність і привітність усі ми добре пам'ятаємо. Пройшли роки. Десятки років та днів натруджених багато, і ваші мудрі настанови ми будемо кожна пам'ятати. Дбайте ще довго про справу книжкову, бо книга хороша і настрій святковий. Шановна Тетяна Васильівна, сьогодні всі оплески, всі посмішки, всі вітання вам. І сподіваємось, що чарівна мелодія пісні у виконанні Сергія Горобченка «Минає день» вам сподобається. Я тебе не можу розлюбити.
зникнете нам з тобою часу. Не в тому річ, не в тому річ, що після зустрічі розлука є у землі. Наче постріл пролунаво, не прощай, як зрадий постріл пролунаво, те прощай, але не втім моя печаль. Відданий втім, що свище вітер люди, що січить на вікні, малює мертві квіти. Відданий втім, що ти всіх наших починань, душа бібліотечної родини Тетяна Василівна Косюшко. Сьогодні 15-й раз ми святкуємо день, Всеукраїнський день бібліотеки. 15-ті роковини. 15-й раз. Напередодні цього свята я хочу всім вам, по-перше, поздоровити із святом і побажати здоров'я. Це саме головне в нашому житті. Потім удачі, це теж немаловажно. Натхнення, сімейного достатку і добробуту. Щоб ви були щасливі, щоб ви були здорові, щоб вам все було вдавалося в вашому житті. Але хочу сказати так, за цей час, за 15 років, докорінно змінилося ставлення до нашої професії. Розумієте, на законодавчому рівні ми одержали статус освітньої, культурної, інформаційної установи. Це дуже важливо. Змінився статус бібліотекаря. Ми вже тобі, не так, як ото казали, що добрая, тіхая, мілая, скромна жінка. Ні, ми бійці, ми вже боремося за свої, відстоюємо свої права, ми боремося за те, щоб наші установи були як найкращими, як найзатишніми, найкраще оснащеними. Ми вже канули в літу той образ тої тихенької бібліотекарки, яка була колись створена нашими радянськими письменниками. І ви знаєте, що я хочу вам сказати так, кожен бібліотекар тепер особистість. І ви навіть можете зрозуміти по нашому життю, якщо бібліотекар особистість, якщо він особистість, то буде зроблений ремонт, і буде придбане якісь меблі, і буде щось іще зроблено. Ви навіть на прикладах наших сільських бібліотек можете це зрозуміти. Звичайно, ми теж відстоюємо наші і ваші права, і це все. Дуже добре, що ми у цьому році завдяки теж таки українському законодавству ми
маємо змогу, що майже всі працівники бібліотек працюють на ставку. Казав Леонід Михайлович, що у них є борг перед нами трошки, тому що є частина бібліотек, які не опалюються. І не тільки Леонід Михайлович казав, і казав Богдан Антонович. Так, дійсно. Ми зараз почали оснащуватися інформаційними технологіями. У кожній сільській бібліотеці ми хочемо, щоб був інтернет. Книга – то книга. А інтернет без інформації такої, сьогоденньої, сьогодні, сьогоднішньої, ось сьогодні щось вийшло, і ми сьогодні маємо її отримати і донести до читача. Книжка – це дуже добре, без книжки не можна жити. А інтернет теж дуже потрібний в нашій справі. І, на жаль, дуже превеликий жаль, що всі бібліотеки, 16 бібліотек, ми оснастили завдяки спонсорській допомозі Національного банку, ми оснастили комп'ютерами. І в 16 бібліотеках Богуславського району буде інтернет. Ну, сьогодні казав Богдан Антонович, вибачаюся, що нам на обласному святі бібліотек, значить, вручили 2 ноутбуки і 1 айфон. Я так думаю, що якщо десь буде холодно в бібліотеці, хто ще не встигне провести тепло, ми в тих бібліотеках оці ноутбуки й дамо, щоб там все-таки теж був інтернет. Ми за те, щоб у нас була повна мережа сільських бібліотек, оснащена інтернетом. Тому що вчасна інформація, дуже важлива для наших громадян. Я вам всім бажаю щиро, від глибини душі, щоб ваші установи були дуже довго, найкращими, дуже довго. Не опускайте, будь ласка, планку, не опускайте. Знаєте, то ваша домівка. І як господиня в своїй домівці розпорядиться, такий буде там і порядок. Ну, свято вам, дорогі колеги. Щастя вам, здоров'я і всіх всяких гараздів. І щоб всі ваші потаємні мрії збувалися. Ну, а у нас один чоловік, йому теж, щоб йому жилося комфортно з нами. Борисович, дякую всім за сьогоднішні теплі слова до моєї персони. Тетяна Васильівна, всі ваші працівники, дозвольте від благодійного фонду родини Олександра Онищенка вам благодійний фонд «День свята» дарує 10 тисяч гривень на вашу вагу. Давайте ще раз подякуємо Леонід Михайлович. Обов'язково передасть нашу вдячність. Ну, ми йому ще листа напишемо. Вдячності за такий дарунок. Ми хочемо вшанувати тих, хто присвятив бібліотечній справі усе своє життя, хто багато років тому переступив поріг бібліотеки і залишився в ній назавжди, для кого бібліотечна справа стала покликанням, хто своєю справою підвищував і підвищує престиж цієї професії. Це наші ветерани. Мартиненко Наталя Іванівна, Федорченко Наталя Борисівна, Ситник Валентина Іванівна, Ткалич Катерина Володимирівна, Бойко Галина Леонтівна, Литвин Олена Володимирівна, Бондар Надія Тимофіївна, Цвіркун Галина Олексіївна, Ткалич Валентина Миколаївна, Сухомлин Ольга Трохимівна, Науменко Ольга Захарівна, Плагун Ганна Петрівна, Поліщук Валентина Миколаївна, Марушевська Ольга Олександрівна,
Коваленко Марія Васильівна, Любченко Раїса Андріївна, Королевич Тетяна Григорівна, Іваніченко Валентина Іванівна. Честь і хвала вам, шановні, за працю, за відданість справі, якій ви служите серцем і душею. Вітаємо вас зі святом, зичимо невсипущої енергії, міцного здоров'я, професійних злетів і родинного затишку. Пливуть, ніби хмаринки-лебеді, роки, несуть на крилах радощі й тривоги. Ми зичимо вам спокійної пори, осіяної сонечком життєвої дороги. Хай щира радість і достаток вам стеляться, немов вишневий цвіт. Нехай малює доля з буднів свято і вам дарує море гарних літ. Музичне вітання від Сергія Горобченка. Свідку мій високий.